Цьогоріч рівненському журналісту та краєзнавцю Чеславу Хитрому виповнюється 65 років. Саме цій події він присвятив свою книгу під назвою «Минувши на Рівненщини. Далека і близька». Перше видання було ще у 2008 році. Її наступниця побачила світ у 2010. Заключне видання було надруковане в кінці жовтня цього року. Автор довгий період свого життя працював у архівних установах міста. Саме звідти і почав черпати інформацію для своєї роботи. Інформації збирав, там деякі замальовки вже робив. І от так поступово вони відкладувалися. І я вирішив у 2008 році їх, так би мовити, докупи скласти, і вийшла в мене книга. Книга «Минувшина Рівненщини. Далека і близька» вміщує в себе 165 історико-краєзнавчих нарисів. Історична хронологія видання розпочинається від найдавніших часів і до 40-х років минулого сторіччя, в яких історія нашого краю висвітлюється через призму людських життів. Тут я роблю акцент і на долях людських. Не просто описую історичні події, а стараюся переживання моїх героїв відобразити в моїй книзі. Я стараюсь тут, подати всю правду, яка була. Чеслав Хитрий розповідає, що третє видання наразі є заключним. Проте свою діяльність як письменника він буде продовжувати і надалі. Владислава Стецюк, Максим Бек, випуск новин.